Тут виходить Марія Золкіна, аналіткиня фонду демократичних ініціатив імені Ілька Кучерєва. Вітаю вас, Марія. Доброго дня. Я бачив сьогоднішній ваш пост в Фейсбук з приводу вашої реакції на позаблоковість України. І, чесно кажучи, я його абсолютно підтримую, тому що в цій ситуації я, як і, очевидно, більшість українців, які прагнуть в НАТО, які засвідчують, що Україна, власне, своїм вибором і повинна бути в НАТО. Але сьогодні наші політики починають говорити про те, що, можливо, все-таки позаблоковість України – це є вихід із цієї війни і можливість втримати мир в Україні. Наприклад, тут зараз законсервувати ситуацію, всі відкотилися на свої позиції, і Україна оголошує про позаблоковість. Наскільки це доречно зараз говорити про зміну статусу, який зафіксований фактично в Конституції України? Чи сприйме українське суспільство таку позицію сьогодні? Ну, я вважаю, що говорити про позаблоковість України сьогодні є абсолютно неприйнятним для України. Більше того, Україна дійсно могла би зорієнтуватися, перейти, скажімо так, на якісь оборонні, двосторонні чи багатосторонні альянси, які жодним чином не заперечують продовження руху до НАТО. Тобто я не бачу насправді проблеми в тому, щоб зберігати офіційно на рівні Конституції, на рівні офіційної політики ідею членства України в НАТО. А до тих пір, доки Україна не набула членства в НАТО, укладати конкретні двосторонні чи багатосторонні нові альянси, нові договори про взаємну оборонну і військово-політичну допомогу з тими нашими союзниками, які готові на безпосередню таку допомогу, включно з відправкою навіть свого контингенту на територію України в разі нової агресії проти України. Тобто, коли ми говоримо про позаблоковість, це дуже важливо. Ми не можемо насправді говорити про жодні реальні гарантії безпеки для України. Тому що реальною гарантією безпеки і альтернативою до НАТО, принаймні тимчасовою альтернативою до членства в НАТО, можуть бути якісь інші, але так само оборонні військово-політичні альянси. А це вже апріорі означає, що Україна не буде позаблоковою країною, а вона буде в якомусь новому форматі колективної безпеки разом зі своїми союзниками. Тому сама ідея позаблоковості, вона нам не підходить і вона дуже небезпечна. Ну і тут є ще ризики, вони полягають у тому, що в тих країнах, які можуть гарантувати нам, наприклад, допомогу військову чи політичну, може змінитися політична ситуація, політична кон'юнктура. І, скажімо, політичне керівництво приймає рішення, що от невигідно нам зараз вступатися за ту країну, за яку ми обіцяли заступатися. І знов тоді може опинитися так, що ми опинимося в ситуації, коли нам загрожує, або не нам, якісь інші країни загрожує сильний ворог, але ніхто за неї не може заступитися. Безперечно. І більше того, я вважаю, що реальні гарантії безпеки для України, тобто реальні договори з певними юридичними зобов'язаннями, не просто надавати зброю, а в тому числі відправляти свій контингент для захисту української території, нам наші західні, навіть найближчі союзники, могли би надати винятково після завершення російсько-української війни. В нинішній ситуації, коли ми намагаємося тільки завершити цю війну так на вигідних для України умовах, щоб ми не робили широких політичних поступок і не задовольняли російські ультиматуми, в нинішніх умовах такі гарантії апріорі не можуть бути надані Україні, нам достатньо просто повернутися на декілька днів назад і подивитися, як нам боялися поставляти наші західні союзники бойові літаки, як вони переживають з приводу поставок протиповітряної і протиракетної оборони. Я вже не кажу про закрите небо чи відправку якогось контингенту, про це взагалі вони мови не хочуть вести. Тобто, якщо зараз українська сторона проголосила би раптом позаблоковість, і підписала би якийсь новий документ про надання їй гарантій з боку ряду держав, я більше ніж переконана, що цей документ не буде кращим за Будапештський меморандум. Бо реальна допомога навіть важким озброєнням, вона зараз Україною виборюється у наших західних союзників.
І тому вони апріорі не можуть обіцяти, що вони вступляться за Україну і будуть захищати разом з українською армією нашу територію в разі, якщо Росія піде на другий, третій чи ще невідомо який протягом наступних років етап агресії проти України. Тому, що сьогодні відбувається? Українська сторона з одного боку має переграти Росію. Ми розуміємо, що Путін не згоден на те, щоб виглядати переможеним, тим, хто цей конфлікт програв. Да, і він йому треба в будь-якому разі начебто щось прокомунікувати там своєму зазомбованому суспільству. Але проголошувати позаблоковість нам зовсім не підходить. Тобто оборонні альянси з Польщею, Великобританією, навіть Туреччиною нам цілком підходять як тактичний засіб гарантування нашої безпеки, але не у вигляді декларацій, а у вигляді конкретних договорів про взаємну допомогу не тільки у вигляді зброї. Якщо наші західні союзники, на умовно кажучи, маленьке нове НАТО в Східній Європі погоджуються, то тоді українська сторона виграє з дипломатичної точки зору, бо вона не в НАТО, але отримує від окремих членів НАТО запевнення тієї самої 5 статті, яка говорить, що на одну країну напали, інші заступаються, а не тільки зброю відправляють. Нам це підходить. Якщо таких гарантій наші західні союзники нам не надають, а я на 95% впевнена, що вони не нададуть, допоки ми не переграємо і не переможемо Росію на нашій землі зараз, то нам не потрібен новий позаблоковий статус і новий Будапештський меморандум. Бо це вже буде фактично відкладена в часі капітуляція, яку Росія використає і для того, щоб автоматично вимагати призупинення. Ну, Росії навіть це, чесно кажучи, не треба буде вимагати. Нам Захід сам припинить поставляти важке озброєння, тому що вони будуть вважати, що вже почався мирний процес і не треба його руйнувати поставкою ПВО, джавелінів, стінгерів і так далі в Україну. От. Відбуватиметься реальна демілітаризація України, припинення поставок озброєння, і тому хочеться сподіватися, що всі ці сценарії про позаблоковість як мильну бульбашку – це дипломатичні спроби нашої влади зараз переграти росіян і тим часом вести переговори з нашими західними союзниками. Бо нам потрібна мирна угода не з Росією зараз, а з західними нашими партнерами. Бо якщо вони не дають нам реальних гарантій безпеки, то тоді у нас лишається тільки один варіант – продовжувати воювати. Але гарантії безпеки нам давали Будапештським меморандумом. У нас є підписані договори про дружбу, співробітництво, визнання спільних кордонів із усіма нашими сусідніми країнами. І це теж є міжнародними документами. Ми визнали Польщу, Угорщину, інші країни в межах, яких вони сьогодні існують. І в нас немає територіальних претензій до них. Хоча у деяких із країн Європи є територіальні претензії, приховані, але тим не менше є до нас. І вони члени НАТО. І знову ж таки, якщо вступати в такий союз із такими країнами, чи не підпишемо ми собі черговий смертний вирок? Тому я й кажу, що все залежить від того, що там буде прописано. Тобто в Будапештському меморандумі все було прописано максимально декларативно, і це дозволило і Росії не звертати увагу на цей документ. Ну, Росія взагалі ні на що увагу не звертає, тобто вона поза правилами грає. Але і західні наші партнери зробили вигляд, що Будапештського меморандуму не існує. Україна, якщо мені не зраджує пам'ять, 4 рази, здається, за цей час намагалася скликати консультації учасниць підписантів Будапештського меморандуму. Ну, ми ж пам'ятаємо, Марія, ми ж пам'ятаємо, як відповіла представник амбасади Німеччини в Україні, що Будапештський меморандум – це декларативний документ, який навіть парламенти країн за них не проголосували. Тобто це просто папірець. Це тому нам це абсолютно не підходить. І якщо ми говоримо про якісь альтернативи НАТО, тимчасові альтернативи, так, то вони за своїм характером, якщо вони будуть дієві, вони в принципі не можуть задовольнити Російську Федерацію. І вона не погодиться на те, щоб Україна відмовилась від членства в НАТО, але при цьому підписала дуже конкретний, ратифікований парламентами,
міжнародний договір про оборонну співпрацю і спільну оборону від зовнішньої агресії з Великобританією, Польщею чи іншими там східноєвропейськими країнами. Тобто це те саме НАТО. Росії що потрібно? Щоб Україну ніхто не захищав, ні фізично, ні дипломатично, і щоб Україні не постачали зброї. І тоді Росія добивається своєї мети, цієї так званої демілітаризації України. І задача України зараз, що якщо ми переведемо переговори з Польщею, східноєвропейськими країнами, іншими, з Великобританією, зі Сполученими Штатами про гарантії безпеки, це має бути договір, який є абсолютно конкретним, значно більш конкретним, ніж навіть договори, внутрішні документи НАТО, про те, як нам надають допомогу і військами, і озброєнням, і дуже конкретно, але а не залишають це на розсуд в окремо взятій ситуації. Тобто, якщо цього всього не буде, нам не потрібно підписуватися під черговим папірцем. Марія, але ми знаходимося в досить складній ситуації. Нам потрібно зараз зупинити активні бойові дії, принаймні, в їхню таку гарячу фазу, щоб вберегти людей, вберегти українців і, не знаю, накопичити сили. А з іншого боку, ми не можемо гарантувати, що і ця передишка не піде на користь тій самій Росії. От. І щоб в цей момент ми знову ж таки не занурилися у внутрішні серйозні політичні протистояння. Тому що для того, щоб стати позаблоковою країною, нам потрібно змінити нашу конституцію. Як тільки це питання буде винесено в парламент, там вже одразу почнуться внутрішні драчки і сварки. Безперечно. По-перше, Україні не потрібне, як би це цинічно зараз не звучало, Україні не потрібне просто припинення вогню, якщо воно не супроводжується автоматичним, негайним виведенням російського контингенту з нашої території. Включно із Кримом, включно із Кримом і включно із окупованими територіями Донбасу. Ну, це якщо вистачить сміливості у нашого військово-політичного керівництва. Я, звісно, не військовий експерт, але я взагалі вважаю, що нинішня війна Росії з Україною, нинішня фаза війни, точніше, України з Росією, це історичний шанс повернути нашу територіальну цілісність, включно з Кримом і Донбасом, в межі лютого 2014 року. От, якщо у нас вистачить сміливості про це говорити зараз в переговорах, або реально діяти на звільнення цих територій, то це був би стратегічно, історично правильний для України шлях, звісно. Але хоча б на 23 лютого 2022 року ці російські війська точно мусять бути виведені з усіх регіонів, з усіх населених пунктів України. Якщо Російська Федерація на це не погоджується, а вона, з моєї точки зору, на це не погодиться, то про жодне припинення вогню, на жаль, для України мови не може і бути. Тому що в такому разі росіяни залишатимуться просто на тих позиціях, де вони є зараз, вони там закріпляться, і потім ми їх звідти, зав'язнувши в мирних переговорах, не виженемо так само, дипломатичним шляхом, я маю на увазі, як не могли вигнати всі ці 8 років за допомогою самої тільки дипломатії з окупованого Донбасу і окупованого Криму. І це те, що буде влаштовувати Російську Федерацію. Бо заморожування зможе... конфлікту. Це буде заморожування конфлікту, це буде розповсюдження, повторення сценарію окупованого Донбасу фактично на всю лівобережну, центральну фактично і північну Україну. І нам цього треба уникнути. Тому задача України не просто зупинити активну фазу війни будь-якою ціною. Я би навіть сказала інакше. Наше завдання – це максимально близько відтиснути до україно-російського і україно-білоруського кордону російську армію і вести предметні переговори про мирну угоду тоді, коли російська армія максимально втратить свої позиції на території України. Для загального фону скажу, що настрої в середовищі наших військових, які воюють на передовій в різних частинах України, вони дуже і дуже рішучі. Марія, вибачте, будь ласка, я не можу тоді про це запитати. Тобто це означає, що якщо раптом військово-політичне керівництво України захоче все ж таки піти на компроміси з Росією в питанні позаблоковості, то ситуація внутрішня від громадянського суспільства, від українців, від армії не дадуть їм це зробити? Я вважаю так.
Я вважаю, що сьогодні, по-перше, є дуже серйозний народний спротив і загальна емоція така, що, ну, я перепрошую, якщо в нас 90% людей говорять, що ми здатні подолати російську армію. І ми здатні їх відкинути з нашої території. Це дуже важливо і це треба враховувати при ухваленні будь-яких рішень в мирних переговорах. Та? Тобто, щоб це не було сприйнято, результат цих переговорів, як зрада національних інтересів України і капітуляція, яка не була потрібна. Тобто, одна справа, коли ми не спроможні відбивати російські атаки, а інша справа, коли армія з цим справляється. І єдине, чого нам зараз не вистачає – це потужних систем протиповітряної і протиракетної оборони в великій кількості для того, щоб ми максимально убезпечили наші міста зараз хоча б після всіх тих трагедій в українських містах, щоб ми зупинили ці трагедії, ці обстріли за допомогою протиповітряної і протиракетної оборони. Якщо ми цього добиваємось, а цього і наше оборонне відомство – і за всіма дипломатичними каналами Україна зараз активно намагається добитися від наших західних партнерів потрібні для нас кількості, то тоді ми, ну, фактично боєздатність нашої армії, вона підвищується в рази, бо на землі вони виграють, скажімо так. І вони, ну, знесилюють російську армію, вона ніде не може просунутися. І більше того, навіть в Херсонській області, де, на жаль, для нас вони зайняли сам Херсон і містечка Херсонської області, вони не можуть встановити там жорсткого контролю за цією територією і жорсткого окупаційного режиму, тому що люди протидіють. Народний спротив дуже серйозний, люди виходять на мітинги, на протести, співпраці з окупаційною владою масової абсолютно немає. Навпаки, місцеві мери в абсолютній своїй більшості і місцеві депутати відмовляються виходити на роботу під прапором чужої держави. Тому одна справа – це внутрішня реакція, яка буде негативна, і, ну, це буде відчуватися як зрада, звичайно. А друга сторона медалі – це безпосередньо армія, тому що таким сильним фактором впливу на внутрішню і зовнішню політику, як сьогодні, українська армія ще ніколи не була. І я думаю, що якщо сьогодні військове і окремо політичне керівництво держави перебувають в певному консенсусі з приводу того, що треба відбивати російський напад, то як тільки з'явиться розбіжність між тим, що, як бачать ситуацію військові і як бачать ситуацію політики на чолі країни, то ну, це, чесно кажучи, теж буде внутрішнім таким розколом і розбратом, тому що армія не може просто скласти зброю, тому що їй після всіх цих контратак, після цієї лінії оборони, після відбиття атак, особливо в зоні ООС, просто скажуть, що ми маємо залишитися там, де ми є, і змиритися фактично з припиненням нашого опору. Марія, дуже дякую вам за цю дискусію. Спасибі вам за вашу позицію, за ваші думки. Вони десь там співзвучні із моїми, так само розумінням ситуації, очікуваннями так само. Дякую вам за цю дискусію. Дякую. Ще раз гарного вам вечора. З нами була Марія Золкіна, політична аналітикиня Фонду демократичної ініціативи імені Ілька Кучерєва.